Кисню менше, щастя більше. Саме так альпіністка родом з Миколаєва Юлія Зі описує своє сходження на одну з найвищих вершин в світі – гору Броудпік. Юлія народилася та виросла у Миколаєві. З 2007 року живе та працює в Сполучених Штатах Америки. Займатися альпінізмом жінка почала 5 років тому, хоча до цього ніколи активно не займалася спортом. Аби піднятися на одну з найвищих вершин в світі, Юлія щодня покращувала фізичну підготовку. Багато бігала, займалась пілатесом тощо. Останній рік я дуже активно багато бігала і намагалася проводити багато часу в горах. Я люблю гори, а не спортзал, тому як мога більше, я намагаюся бути на висоті Каліфорнії. А це від 2000 до 4000 плюс. До цієї експедиції Юлія готувалася рік. У липні 2021 року жінка наважилась на самостійне сходження на Броудпік. Її єдиним напарником був місцевий провідник Алі, який допомагав нести речі українки. Разом ми приймали рішення про маршрут, так, про стан мотузок, про те, коли ми виходимо, спускаємось, але насправді він дуже обмежено розмовляв англійською мовою, десь на 10-15%. Тобто вся вага рішень лягала на мені. Але без нього я б не змогла так йти, тому що він справді допомагав мені з величезною кількістю ваги, яку треба занести. Маршрут сходження до гори був поетапним та важким. Всім привіт! Ми зараз знаходимося над першим табором по дорозі до другого. Ще 1.5, після того, як ми вже в дорозі 4.5. Погода добра, і важко, але сили є. Маршрут на Броудпіку є дуже лавинонебезпечним, а також до першого табору сегмент є дуже небезпечним стосовно каменепаду. Тому що ти йдеш під скелею, і скеля дуже часто на тебе трусить камінням. З кожним підняттям на вершину розташовані наметні табори. Їх встановлюють, аби відпочити і перечекати негоду. В маршруті Юлії їх було 3. Перший – приблизно 5500. Це початок екстремальної для кожної людини висоти. Другий табір – 6200 приблизно починався, а третій табір – 7000. Вершина – 8000. Тобто ви бачите, що дистанція між цими таборами достатньо велика. З нашим наметом сталося таке, що там сніг підтаяв, і половина намету була на поверхні, а половину просто висіла в повітрі. Коли ми прийшли в третій табір, в нашому наметі хтось відкрив намет і не закрив його. Туди залетіло дуже багато снігу, у нас було 10 сантиметрів і снігу, і льоду. І мій кисневий балон просто був вморожений в підлогу мого намету. Харчування та вода – невід'ємна частина в горах, говорить Юлія. Будь-яка експедиція на високі гори неможлива без сервісу базового табору. А це означає, що персональний кухар з помічником організовували триразове харчування. На сніданок нам давали смажені яйця, панкейки, так, це такі блінчики. В принципі, вівсянку я брала. Вівсянка насправді є найкращим сніданком у високих горах, тому що там багато вуглеводів, які поступово розкладаються в вашому організмі і надають енергію. А на вечерю так, рис, картопля, овочі, тунець. А на десерт нам дуже, коли був добрий день, коли приходила нова партія портерів, нам давали свіжу диню. А якщо ні, то це були консервовані фрукти. Юлія Зі поставила перед собою дві задачі – отримати досвід восьмитисячника і присвятити це сходження загиблому українському альпіністові Владиславу Терзуулу, який підкорив 14 найвищих вершин в світі. Я цих цілей досягла на 100%. Більш того, я зайшла на рекордну для себе висоту – 7500 метрів. І отримала надзвичайний досвід. Звичайно, я не зайшла на вершину. І це поразка, але це та поразка, яка є надзвичайно важливим кроком і цінним кроком до успіху. Я не йшла на вершину через те, що я не змогла. Нас вершина розвернула. Коли ми робили другий штурм на цю вершину, ми прийшли до частини маршруту, де мотузки були повністю накриті лавиною. Тобто неможливо було рухатись далі без мотузок, тим паче, що ми були на такому схилі, де лавина могла відбутися кожної хвилини.
Хоч Юлії Зі не вдалося подолати восьмитисячник, втім для неї Брод Пік залишається одним з 14 восьмитисячників, на справжній вершині якого ще не було ані українця, ані українки. Ніна Булах, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.